На 15% зменшили кількість відходів. Мешканці будинку на вулиці Товариській, 60, у Дніпровському районі Запоріжжя, вирішили сортувати сміття, щоб заощадити на його вивезенні. Зекономлені кошти витрачають на розвиток багатоповерхівки, розповідає голова ОСББ Вадим Благов. У нас ежемесячно десь приблизно 600-700 гривень ми економимо. Ежемісячно, за счет того, що ми менше вивозимо сміття. В будь-якому будинку гроші завжди потрібні. Ну, от брусчатка, всі під'їзди, відео, наблюдення, домофони. В будинку 250 квартир, тож завжди накопичували велику кількість відходів, каже Вадим Благов. Тому у 2019-му вирішили встановити за власний рахунок спеціальні контейнери і почали сортувати сміття. За кожну цю коробочку потрібно платити гроші. Коли ми кидаємо сюди тільки битовий такий мусор, ну, з кухні отаке, це одне. А коли ми сюди ще пластик будемо кидати, макулатуру будемо кидати, ну все, що ми маємо, це буде вже друге. Ми набагато менше платимо за вивоз цього. Тоді ми вивозили кожен день, іноді по 2 бака. А зараз ми 2 доби на неділю не вивозимо. Ми економимо на вивозі сміття. А по цьому СББ ми посчитали, десь на 15% у них зменшився об'єм за счет роздільного збору відходів. А це головна сутність роздільного збору. Якщо не зменшиться об'єм, то на самом деле роздільного збору немає. За словами жителя будинку Махмуда Тлеуша, додатково найняли людину, яка займається сортуванням загального сміття раз на тиждень та отримує за це зарплату. Ці відходи вивозять раз на місяць. Сюди кидається метал, сюди бумага, скло і пластик. Скрізь воно по-різному, не змішується. Потім з тої сторони відчиняються дверці, під'їжджає туди автомобіль. Грузиться і повезли, і за це гроші. За словами директора екотехнологічної компанії «Гранік» Геннадія Дубова, у місті нині невелика кількість будинків займається сортуванням сміття. Втім, впровадження цієї системи допомагає зменшити його обсяги, зекономити кошти та знизити негативний вплив на довкілля. Ми вивозимо тільки сміття, а ОСББ, то, що відсортується, їх собственность, вони самостійно продають як вторинну сировину і заробляють ці гроші. У них є 2 варіанти. Вони можуть зменшити тариф, який вони начисляють мешканцям, і зменшити сплату. Або можуть зароблені ці гроші використовувати на розвиток ОСББ. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.